зараз вже приступили ми до підготовчих робіт, в яких передбачено демонтаж усього старого покриття, вивозки всіх тих матеріалів, які там знаходяться, визначення зони, вже, яка згідно проєкту буде підпадати під облаштування цього стелабату або пам'ятника, чи як ми його назвемо, для воїнів, які приймали участь в незалежності, в боротьбі за незалежність нашої України. І вже підготовчі роботи. Після завершення приступимо. Там буде стела, там буде потім облаштовані зони відпочинку, там буде озеленення, там буде і велодоріжка, там будуть нові мережі автоматичного поливу, там будуть передбачені мережі освітлення, там будуть зони по електронних засобів користування антенних, там типу Wi-Fi і так далі передбачено. Все на сьогоднішній день те, що вимагає життя. Все це в планах, і ми прорудуємо, він переходячий на слідчий рік, ну як по погодним умовам також виконуємо.